Ніяких до них питань не виникало. Зараз бажано носити з собою військово-облікові документи. Все, як ми розуміємо, є два види, три види військово-облікових документів. Це приписне посвідчення, це громадяни призовного віку, які не є військовозобов'язаними. Військовий квиток або тимчасове посвідчення замість військового квитка і посвідчення офіцера до запасу. Пред'являють, де перебуваєте на обліку, розповідає, проходили військово-облікову комісію, так, проходили. Все достатньо. Далі питань до військовозобов'язаного чи призовника немає.